Сьогодні надвечір в Сексаганському районі сталася пожежа. Стовп диму піднявся високо в небо в районі колишньої шахти «Артем-2». Нині вона не працює. Видобуток тут не ведеться. На територію непрацюючого підприємства нашу знімальну групу охорона не пропустила. Нині рятувальники ліквідовують займання. Причини пожежі встановлюються. Фахівці ДСНС ситуацію коментують так. Сьогодні о 18:38 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Сексаганському районі за адресою Бикова 2А. На місце події було направлено рятувальників 14-ї державної пожежно-рятувальної частини на пожежні автоцистерни. Прибувши на місце, було встановлено, що горить відпрацьована транспортерна стрічка на відкритій території на площі близько 100 квадратних метрів. Рятувальники одразу приступили до гасіння пожежі і вже о 19:47 вогонь вдалося локалізувати. Наслідок пожежі ніхто не постраждав, прямої загрози населення від пожежі також немає. Євген Клусовський, Іван Баранов, Микита Бабенко. Цей день.